Дос хочу, щоб коли мати, час мені попрацювати. Тато ось вікно влізає, напій цей забороняє. Зле відколи може стати, живіт почне враз надувати. Ой, гудзик відлетів, пити це забороняю. Що робить, тепер не знаю, до сестрички завітаю. Що зрости ти тут бажаєш? В квіти колу на що пхаєш? Хитрий план для коли маю. Одну колу я хапаю. Яке диво раптом сталося! Банка в ягоді сховалась. Тобі суворо я казав, пити це забороняв. Так, не треба колу пити. Краще сік собі налити. Все минуло дуже вдало, бо я колу там сховала. План сестрину просто клас! Коли вдосталь є в нас. Зараз будемо пити досхочу. Багато коли випивали, як роздулись, та злітали. Тату, вибач, нас впіймай. Колу пили, здоганяй. Швидше біжимо купатись та на лежаках валятись. Крізь решітку продеруся, першим туди доберуся. З дошкою лев не влізає. Ой, живіт мій заважає. Погано бути товстим, знаю. Я протиті розсуваю. Прути на місце повернув, в обхід панда дремонув. Доки панда оббігав, першим я шезлонг зайняв. Друже, ти повільно біг, бо першим ти лягти не зміг. Як чудово тут лежати, смакоту також жувати. Смакоту я ту не їв, на дієту жорстку сів. Сонце дуже припікало, тіло худнути почало. Гарно вчора підсмалився. Сюди дійшов і вже втомився. Знову лев щось застрягав, крізь прути я пролітав. Вагу занадто я скидав, бо вітер мене піднімав. Зміям дай покерувати, треба панду рятувати. Друга з неба опустив та смачненьким пригостив. М'язи почали качати, щоб за вітром не літати. Знов на пляж ми крокували, водний скутер помічали. Панда дуже сильним став, та прути не відпускав. Добре м'язи накачав, першим к скутеру примчав. Хочу швидше попірнати, сестру треба обігнати. Малий басейн не для вас, затісним буде для нас. Тісно тут, не попірнати, час вам вдвох вже вилізати. Круто самому в басейні бути, його можна розтягнути. Басейн дуже накачаємо, тоді разом попірнаємо. Забагато накачали, та басейн розірвали. Лев качав, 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 і басейн вибухав. Рюмсати ти припиняй, басейн кращий ось тримай. Стійте, стійте, постривайте, спершу відра вихапайте. У відра воду наливали, та в басейн їх тягали. Довго з відрами носились, та добряче ми втомились. Досить воду вже тягати, часу воду тупірнати. Гей, малече, зупиніться, та на сонечко дивіться. У воді не час сидіти, брату треба тінь зробити. Город мама поливала, веселка поруч виникала. Є ідея, що зробити. Трубі отвори зробив, трубу к крану підключив. Так з фонтанів дах зібрали, та в воду ми пірнали. І куди вода поділась? Та куди я покотилась? В'язла лева відправляю.
В садок іти я не бажаю. Поганий брате я такий, малюк для ясел замалий. Досить рюмсать та гадати, треба малюка забрати. Як в палацу той забратись? Знову прийдеться купатись. В замок мене не пускають, малюка там ображають. Схопив жердину та стрибав. У вікні я застрягав. Малюка не ображають? Його тут всі розважають. Фігури левеня вивчав, доки я з вікна упав. Знов з мене вода котилась, коли брама відчинилась. Не треба сліз тут проливати, завтра зможеш завітати. З малюком ми йшли, гуляли та взуттями розірвали. Довго ми його носили, тому дірок наробили. Погано з дірками ходити, час нове взуття купити. В магазин ми прямували, іграшками зустрічали. В іграшковий завітали, левеняті все купляли. З іграшкою далі мчали, капелюхи зустрічали. Капелюх малий бажає, мама левчику купляє. Авто, м'ячик, все купили, до смачного підкотили. Доки з вибором вагався, я чомусь один лишався. Маму з татом відшукайте, їх мені скоріш вертайте. Поліцейський, я катався, раптом без батьків лишався. Батьки, мабуть, ось тут стояли, їх прибульці викрадали. Що я можу тут сказати? Зараз будемо шукати. В гелікоптері кружляли, уважно все з небес вивчали. Сканер швидко я вмикав, батька й мати розшукав. Сумно так вони зітхають, бо взуття вони не мають. Я до друзів швидко мчав, іграшки я обміняв. У взуттєвий мандрував, там взуття я купував. Довго речі я складав, безлад врешті я прибрав. Тут герої залітали і мене униз турляли. В роздягальні заскочили, безлад знову наробили. Важкі костюми я тягаю, падаю та все роняю. Досить той тягар таскати, треба їм урок завдати. Прилад з дошки я знімаю, речі всі я піднімаю. Як у грі все розсуваю, так костюми я складаю. Все зібрав і все поставив, речі по місцях розставив. Герої вранці пристрибали та костюми натягали. Щоб до ладу їх привчити, трішки треба їх провчити. Їм я одяг поміняв та героїв розіграв. Щоб страшком не виглядати, речі треба вам складати. Гарно все вони прибрали, одяг свій собі вертали. Ось нарешті сонце встало. День народження настало. Дивно мама виглядає, руки чогось простягає. Брудні шкарпетки ти тримай. Брудний посуд прибирай. Мамо, постривай, ще ось чашку ти тримай. Жити з вами не бажаю, тож від вас усіх тікаю. Разу мамі ми завдали, про свято мами забували. Треба все нам виправляти, маму треба привітати. Мамі я букет зібрав, квіти в чин я обміняв. Усі сили я приклав, торт я гарний випікав. Хотіли маму привітати, кабан почав нам заважати. Досить просто так стояти, треба кабана прогнати. Швидше, бджоли, підлітайте, меду кабану видайте. Бджоли, не чіпайте, на левицю нападайте. З днем народження вітаю. Що там гучно вибухає? Хто там йде?
Чого бажає? Робот-слон до нас прямує. Щур тим роботом керує. Слон по вулиці йде, кольори він всі краде. Чорно-білим все стає, колір хоботом соси. Стакулю рятував, чорно-білим я ставав. Від слона ми всі тікали, доки сірими не стали. Легко подушку смоктав, повністю я сірим став. Пером хобот лоскотав, слон чихнув, я колір мав. Доки я стояв, сміявся, знов без фарби я лишався. Веселку міцно ми хапали, смоктати ми її не дали. Його треба обдурити, пузлик на кінці скрутити. В небо кольори злітали, речам фарбу повертали. Ха, щура розмалювали.